Миколаївський центральний суд постановив задовольнити клопотання обвинуваченого в держзраді. Подробиці у випуску. В селі Миколаївського району місцеві жителі та волонтери ремонтують розбиту від російських обстрілів сільраду. До Миколаєва привезли гуманітарну допомогу з Польщі. Вже сьогодні її отримали багатодітні сім'ї, пологовий будинок міста, дитяча лікарня та військові. Спілкування у Центральному районному суді відбувалося онлайн, оскільки підозрюваний перебуває в слідчому ізоляторі. Це вже третє засідання у справі щодо держзради. Кримінальний процесуальний кодекс України передбачає таке право обвинуваченого, тому не заперечуємо проти злочину. Захист також підтримав клопотання, після чого суддя відправився до дорадчої кімнати для прийняття рішення. Керуючись статтями 314, 369, 372, 376 КПК України, суд ухвалив здійснювати розгляд цього кримінального провадження колегіально судом у складі трьох професійних суддів. З метою формування колегії суддів передати кримінальне провадження до апарату Центрального районного суду міста Миколаєва для здійснення автоматичного визначення членів колегії для розгляду цього кримінального провадження. Нагадаємо, правоохоронці встановили, що 14 січня підозрюваний намагався у власній квартирі дізнатися у знайомого військовослужбовця інформацію про особовий склад військової частини та пропонував за це гроші. Правоохоронці також встановили факт спілкування чоловіка із громадянами РФ. Затримано підозрюваного 1 березня. Наразі йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Намагаючись виявити уразливі місця наших позицій, ворог активізував повітряну розвідку. Але нашими підрозділами влучно заземлені три безпілотні шпигуни в Миколаївському та Криворізькому районах. Протягом ночі ворог двічі наніс ракетний удар по Березнегуварській громаді на Миколаївщині. Крилаті ракети повітряного базування Х-22 були випущені з ворожих літаків по відкритих поверхнях. Внаслідок влучання загорілись поля. Пожежу швидко ліквідовано. Постраждалих нема. Військові Російської Федерації продовжують обстрілювати Миколаївщину. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Під обстріли потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Вибухи зафіксовані на території Очаківської, Куцурубської, Первомайської, Широківської та Березнегуватської громад. В результаті обстрілів трапилися пожежі на відкритій території, постраждали житлові будинки та інші господарські будівлі. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 601 людина. Протягом доби 7 вересня на території Миколаївської області рятувальники загасили 6 пожеж. Одна з них сталася внаслідок обстрілів російськими збройними силами. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області. За інформацією рятувальників, через влучання російських боєприпасів та уламків від них зайнялась суха трава на відкритій території в селі Іванівка Куцурубської громади, що у Миколаївському районі. Пожежу вдалося ліквідувати за 1.5 години на площі 1 гектар. Решта пожеж в області не пов'язані з бойовими діями, повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Втрати російських військ станом на 8 вересня. Особовий склад – близько 51 250 осіб. Танки – 2112 одиниць. Бойові броньовані машини – 4557 одиниць. 1226 артилерійських систем – 305 реактивних систем залпового вогню, 159 засобів протиповітряної оборони, 239 літаків, 884 безпілотних літальних апарати, 210 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3344 одиниці, спеціальна техніка – 110 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 214 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Поруч із розбитою сільрадою сидять місцеві жителі. Люди обмінюються новинами, діляться проблемами та очікують, поки сюди привезуть пенсію. Пошта, де селяни її отримували раніше, знаходиться у крилі, яке зараз ремонтують. Галина розповідає, що ані можливості, ані сил їздити в місто та знімати нарахування у банкоматі немає. Тому що місяця приходить сюди. Навіть після влучання в сільраду процес видачі грошей не припинявся. Тут видавала. Тут видавала. Просто там небо. Не так розбито. Ні, в поміщенні. Теж там мокро було. Ну, видавала молодиця.
Це повністю зруйноване крило сільради, а це частково. Його почали ремонтувати 5 вересня. Заложили плівкою, підбили брезентами, утеплили, заложили велику дирку, там, що ви бачили, такими білими брезентами от на сьогодні. І всередині врятували ми три кабінети поштове відділення, в якому будемо працювати взимку. Ремонт триває. Оскільки погодні умови сьогодні несприятливі для зовнішніх робіт, працюють всередині. Одні люди обтісують сокирою брили вапняку в будівельні матеріали. З них викладають перестінки в колись цільному коридорі. Паралельно ведуться електромонтажні роботи. Отвори в стінах, через які пропустять кабелі живлення, свердлить Ілля. Роблю електрику по бібліотеці. Зараз, сьогодні планую вже закінчити. Тут світла взагалі не було, все пошкоджено було. Зараз роблю тимчасове освітлення. Будівельні матеріали, такі як шиферини, каміння тощо, беруть із зруйнованої частини сільради. З початку повномасштабного вторгнення російської армії і до 8 квітня, поки сюди не влучив 152-міліметровий снаряд, в сільраді був і гуманітарний штаб, і імпровізована аптека, і в цілому заклад функціонував повноцінно. Після влучання штаб організували у гаражі. Послуги інколи надавали на вулиці. Конечно, раньше были мы в помещении, было хорошо, все удобно, а сейчас вот на улице ждем, не можем дождаться, когда все это решится, чтобы помещение было снова. С понеділка пропонуємо працювати вже всередині цього будинку. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина. Волонтерка родом із Миколаєва привезла із Польщі гуманітарну допомогу для миколаївців. Допоміг дівчині польський волонтер. Гуманітарну продукцію та ліки отримали багатодітні сім'ї, пологовий будинок міста, дитяча лікарня та військові. Таку допомогу волонтери привезли до Миколаєва вперше. Я за свої гроші купую, він за свої гроші купує. Что, ну, надо что-то, ну, если мы не собираем то, что нету, да, допустим, чего-то, то мы сами за свои деньги покупаем это. Приехали с Польши. Волонтер, поляк, я с Николаева лично. Мы привезли гуманитарную помощь многодетным, мы привезли в военным, в детскую на Николаевскую, в роддом номер 3. Продукты питания, памперсы, прокладки, медикаменты. Ну, мне позвонила Аня. Предложила помощь, мы не отказались, еще двое детей маленьких. Всем большое спасибо за то, что нам помогаете. Михайло дивиться у ноутбук, розбирається в черговому завданні. Зараз хлопець живе в Миколаєві і навчається дистанційно в школі номер 17. А в який ти клас ходиш? П'ятий. Який в тебе улюблений предмет? Ну, математика, українська мова, коротше, розвитку. Батько Михайла, Павло, розповідає, початок війни для родини був шоком. Спочатку займалися вдома, а згодом, коли обстрілів побільшало, відправив родину до Івано-Франківська. Родина повернулася наприкінці весни. Намагаємось робити акценти на письмово. Тому що з математикою в нас більш-менш нормально, а ось з переказом тексту, з спілкуванням, ну, Міша не дуже багатослівний. Складнощі в навчанні в тому, що дитина не завжди тримає повністю увагу. Важко вчителю побачити, що він відволікся, да? І тому ми намагаємося бути завжди неподалік. А це Ольга. Протягом перших місяців війни жінка залишалася в Миколаєві, працювала. Донці Єлизаветі 6 років, мала йти в перший клас. Ольга прийняла рішення ховатися від війни в іншій країні. Зараз перебувають у французькому місті Епіналь. Тут у Франції діти мають ходити до якогось навчального закладу. Мене запитали французькі вчителі, скільки вашій дитині років. Їй виповнилось 6 років 20 серпня. Все, це не дитячий садок, це вже перший клас. Ви маєте ходити до школи. Вагалась довго, чи віддавати мені в українську школу, тому що і в французьку школу, і в українську школу ходити одночасно дуже важко.
Порадившись з українськими вчителями, Ольга вирішила віддати дочку і в українську школу також. Розповідає про будні дочки за кордоном. Мовний бар'єр, він існує і він нікуди не дівається. Вони приходять: «Мама, ми вивчили там одне слово». Я говорю: «А як ви це вивчили?» «Ми здогадалися». А мені мала приходить і розповідає, що ми там були на екскурсії, бачили тето-тето. Я говорю: «А з ким ти дружиш?» «А з дівчинкою, а як ти з нею спілкуєшся?» Вона мені щось говорить, а я їй кажу: «Ві, ві». Чому тобі подобається онлайн-навчання? Тому що нам задають різні предмети, і ми розуміємо фах України. Скажи, будь ласка, а у французькій школі що тобі подобається? Те, що ми криємо, ми рисуємо. Ми гуляємо в віці. Ольга каже, між українськими та французькими школами є суттєва різниця. Наприклад, у нас в українській школі найбільше уроків – це 4. Там, ну, от сили до 12, ти вже все справишся, і все, і дитина вільна. А у французькій школі до 12 вони навчаються, потім вони з 12 до 2 годин, у них це вільний час. Взагалі батьки забирають зі школи, о 2 годині вони повертаються знову до школи і навчаються там далі і до 4 або навіть до 5. З вчителями Ольга спілкується через онлайн-перекладача в гаджеті. Зараз записалася на курси з французької мови, хоча на початку у Франції збиралася бути щонайбільше 3 місяці. Каже, чекає на перемогу України. Про початок навчального року в області говорить директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської ОДА Алла Веліховська. Віртуальний дзвоник пролунав для близько 111 тисяч здобувачів освіти. Сьогодні за кордон виїхало понад 27 тисяч наших учнів і 975 педагогів. Для них організоване навчання дистанційно в Україні. Для цього в кожному навчальному закладі створений Google Class. Також наразі на окупованих територіях перебуває 1103 дитини. Після деокупації територій вони знову сядуть за парти українських шкіл і зможуть надолужити упущене в екстернатній формі. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.